Стартували під палючим сонцем, фінішували під градом і дощем. Золото хмельницькі велосипедистки здобували в екстремальних умовах. Та попри погодні примхи, щосили тиснули на педалі і першими здолали дистанцію. О, це були неймовірні враження. Ми їхали, спочатку було дуже жарко, а потім за 1,5 кілометри до фініша почався дощ з градом і прикольно було. Двічі чемпіонкою України з велоспорту стала хмельничанка Дарина Беляк. Дівчина відзначилася в індивідуальному та в командному заліках. Ми дуже довольні були, вся команда працювала на Дашу в групових гонках, тому що так як вона у нас розділочниця, ми всі надіжда йшла на неї на розділку. В перший день ми приїхали команду, 10 кілометрів ми приїхали за 14:49. В другий день була групова гонка, я була 9-та. Було тяжко, був горний етап, чувствувала себе лучше Віка, і ми, ну, більшість так ми на неї сработалися. Вона профінішувала 5-та. На третій день теж була групова гонка, я була 19-та, було теж тяжко. Але в останній день була розділка, і почувствувала, ну, поняла, що це вже моє, що мені треба виігрувати. Тренер мене настроїв, і вийшло так, що я приїхала 10 кілометрів за 13:26. І стала чемпіонкою України. У ці дні дівчата готуються до наступного чемпіонату України з багатоденної гонки на шосе. Він запланований на середину червня в нашому обласному центрі. Паралельно з тренуваннями нинішні чемпіонки складають іспити в школі, тож часу на підготовку бракує. Так, у нас зранку консультації. Після обіду тільки можна робити тренування. Звичайно, зараз йде підготовка до чемпіонату України в Хмельницькому многодневку, тому часу не вистачає на гонки, але ми стараємося. Чи складуть наші велосипедистки спортивний іспит, покаже час. Та за їхніми словами, прикладуть максимум зусиль, аби перемогти. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.